З 1 січня 2024 року зріс прожитковий мінімум в Україні. Це щорічне підвищення, яке закладено в державний бюджет. Зазвичай протягом року змінюється прожитковий мінімум декілька разів. З 1 січня зазвичай він змінюється згідно умов закону про державний бюджет України. Цього року також відбулись зміни. У нас з 1 січня 2024 року було змінено прожиткові мінімуми для основних соціальних і демографічних груп населення. До величини прожиткового мінімуму прив'язано близько 150 різноманітних видів виплат. Згідно з законом про державний бюджет, у 2024 році прожитковий мінімум зросте з 2589 гривень до 2920 гривень, тобто на 12,8%, при тому, що інфляція очікується на рівні 9,7%. З 1 січня він у нас для особи в розрахунку становить 2920 гривень. Для дітей віком до 6 років він становить 2563 гривні, дітей віком від 6 до 18 років – 3196 гривень, працездатних осіб – 3028 гривень. Для осіб, які втратили працездатність в цьому році – 2361 гривня. Відбулися також зміни у розмірах призначених державних соціальних допомог. Всі види соціальних допомог, які залежать від рівня прожиткового мінімуму з початку цього року, були перераховані. Наші громадяни, я так сподіваюся, замітили це, як змінився розмір допомог в залежності від прожиткового мінімуму. Також в залежності від прожиткового мінімуму у нас розраховується і така поширена допомога, як допомога малозабезпеченим сім'ям. Тут відбулись не тільки зміни у розмірі прожиткового розміру, а і відбулось сам розрахунковий розмір прожиткового мінімуму для обчислення цієї допомоги. Так, якщо він того року для працездатних осіб у нас розраховувався як 45% від прожиткового мінімуму, цього року з 1 січня вже діє 55%, тобто рівень збільшується. До 292 гривень зріс і розмір надбавки до пенсії почесним донорам України, який обчислюють як 10% розміру прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. Для дітей, які до 18 років розраховувалися того року, у нас враховували за призначення цієї допомоги 130% від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку, то з 1 січня ми вже рахуємо 140% для дітей відповідного віку. У зв'язку з цим у нас відбулось підняття призначених допомог, призначених згідно закону про допомогу малозабезпеченим сім'ям, було підняття в призначенні допомоги одиноким матерям, теж яке відбувається згідно закону про допомогу сім'ям з дітьми. Водночас Пенсійний фонд України інформує, що перерахунок пенсій, надбавок, підвищень та інших доплат до пенсії, які здійснюють з урахуванням розміру прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, встановленого на 1 січня 2024 року, проведуть з 1 березня 2024 року разом зі щорічною індексацією пенсій.